Інформаційна служба «Інтера» і далі працює в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олександр Просяник. Черговий удар по Харківщині. О 10-й ранку окупанти завдали ракетного удару по селищу Пересічне Харківського району. Ракета поцілила просто перед житловою двоповерхівкою. Усі подробиці прильоту в репортажі Світлани Шекери. Два потужні вибухи в Пересічному пролунали о 10-й ранку. Почув зрив, вікно подивився, здоровий рибок. Пройшов зрив і повилітали вікна. І над школою дві полоси було, і гуло. Молодь питає, що гуде, вони кажуть, навірно, летить. Дійшли до церкви, а воно вже гепає. Кажуть, там у вас вдома. Я бігла і кричала, дом, наш дом збитий. Господи Боже, хай воно все до них летить. І наші сльози, щоб вони плакали, а не ми. Біля будинку величезна вирва від перельоту, глибиною до 4 метрів. У людей шок. У кухні біля вікна ми якраз сиділи, з дітьми балакали. І волна, чоловік порізаний дуже. Мене посікло так, не поняли, откуда. Посипались всі вікна, посипалось усе. Де взялося, не поняли вже нічого. Ми шоковані. Хто тут воєнний, я не знаю. Куди сюди б'ють, від чого, я не знаю. Кому ми що зробили, не знаю. Хай йому вернеться в сторицю отуди всі. Його ракети, хай йдуть йому. Дай Бог, щоб вони долетіли всі до нього. Два двоповерхових будинки лишилися без дахів і вікон. Що наробили? Мені ще, Боже, бояться людям, що... Всередині квартири вибуховою хвилею побило усі меблі, впала техніка. Приїхав з роботи, бачу, що під балконом нема ні криші, ні віка, ніде нічого. Зайшов в квартиру, а тут взагалі страх і ужас. Що робити, хто знає. Зима на вулиці, скоро, ні криші, ні віка, ні дверей, нема нічого. Жили, всю життя наживали, в оконцовці бомжі. Люди переживають, вже холодно, і як їм тепер виживати в квартирах без даху й вікон? Криша, саме основне криша. Щоб не текло так? Ну, звісно, а як? Не може криша буде текти по-любому. Біда. У зиму тяжеловато буде. А є вам де жити? Та будемо вже тут якось дивитися. Будемо тут приспособлюватися. Куди йти? Ну от куди? Нікуди нам йти. Правоохоронці зібрали рештки смертельного залізяча і з'ясували тип ракети. Росіяни здійснили запуск ракети С-300 з території Білгородської області. Травму отримало 3 осіб. Це жінка та 2 чоловіки від 60 до 70 років. В них легкі тілесні ушкодження і шок від цього вибуху. На місці прильоту вже працюють комунальники, щоб бодай якось допомогти людям. Світлана Шекерова, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».